Вже в чергове управління юстиції Хмельниччини для шкільної молоді організовує історико-правовий квест. Учасники – діти із трьох шкіл краю, котрі найкраще здали тести із зовнішнього незалежного оцінювання. Це дійсно найбільш масштабний квест для старшокласників області, який не тільки має правовий характер, а дійсно має таке багато питань щодо історії, фортеці, Кам'янця та історії України. Це розвиває молодь не тільки їхнє мислення, їхню реакцію, їхню ерудицію, комунікацію між школами. Загалом історико-правовий квест буде розрахований на 10 локацій. Кожен із учасників має пройти як інтелектуальний, так і спортивні завдання. Хто буде найспритнішим, стане переможцем квесту. На території кожної локації заховані підказки, заробити, які можна, виконуючи тільки певні завдання, пов'язані як з історією, так і з правознавством. Також варто відзначити, що 21 вересня ми відзначали Міжнародний день миру, і цьогорічний конкурс дещо приурочений саме цьому заходу. Між собою змагалися учні старших класів. Учасники кажуть, такі ігри є досить цікавими, адже можна проявити себе із різних сторін. Дуже цікава подія, і також ми приймаємо участь у безлічі всяких квестів, брейн-рингів, конкурсів, тому якби нас і обрали, і просто позмагатись, і отримати задоволення. І також це, як ми знаємо, присвячено до Дня миру, який щорічно відзначають за ініціативою ООН, тобто якось приймати у цьому участь і заохочувати людей до того, щоб звертати на цю проблему увагу. Цей захід – це невід'ємна частина української культури. Він потрібен для примноження традицій, для збереження їх. Педагоги, котрі приїхали разом зі своїми вихованцями, переконують, у школах більше уваги приділяють вивченню правознавства не на сухій теорії, використовують більш практичні застосування юриспруденції. Якщо людина знає свої права, знає свої можливості, вона є захищеною. Ось, і вона в цьому житті, я завжди це кажу дітям, я їх мотивую, вона може добитися успіху. Якщо ж людина не знає своїх прав, не знає своїх можливостей, то вона приречена на неуспіх, вона не зможе себе реалізувати, досягти чого. В цьому житті. Ось ми з цього виходимо, і діти самі розуміють, що це їм потрібно. Після кількох годин біганини стінами фортеці Кубок чемпіонів залишився у місті Нацмотричем, як і минулого року. Максим Посполєта, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.